Дій графіті. Фестиваль з такою назвою тривав 15 і 16 липня у Сумах. Майстри зобразили 25 малюнків на будівлях обласного центру. Створювали картини на двох локаціях. Організувало фестиваль молодіжне об'єднання «Екстрим Стайл», а взяли участь у ньому 16 художників. За спиною у майстрів 10 років малювання. Сьогодні зображують графіті біля парку «Казка». На парканах – абстракції та шрифти. Ну, это мои любимые цвета, бежевые, такие жахристые, потому что, ну, как по мне, это самые такие приятные для глаза. Это мой стиль. Я долго шел к нему. Я малюю персонажа, малюю теж букви, але ну, це буде якби композиція така, якби. Нічого особливого, я вчора малював мій малюнок там же, не знаю, графіті, звичайно, нічого особливого, але кожен це по-своєму якось робить. Бокові ідеї – просто набор спонтанних форм і якихось предметних речей. Графіті для мене – це, в першу чергу, спілкування і мої друзі, все, що у мене є, і всі мої історії, вони зв'язані з рисуванням. І щоб люди могли в спокійній такій атмосфері помалювати те, що їм хочеться, те, що їм подобається, щоб вони могли подивитись, на що вони здатні. А це вже інша локація – футбольне поле поблизу 9-ї сумської школи. Ми вибирали краску, щоб по цвітам було контрастно, щоб підходило в ідеалі, воно виглядить красиво. Ваня сьогодні допомагає, обрав для себе ось це графіті. Мені сподобався этот малюнок, тому що він мені такий був красивим для мене. Мені дуже було цікаво, звідки тут беруться ці малюнки. Я думав, тут якісь люди, яким не дозволено тут писати, що щось беруть просто і малюють. А на самому ділі вони спрашують дозволу і їм дозволяють. За словами організаторів фестивалю, мріяли про нього останні 2 роки. У серпні планують подібне. Час і місце в розробці. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.